Ви ходите на терапію, але нічого не змінюється. Походили, поговорили, розійшлися і знову по колу. В останньому епізоді «Раптом накрило» ми розповідаємо, чому так може відбуватися і як зрозуміти, що терапія справді працює. «Раптом накрило» – подкаст про те, як ми переживаємо стрес, травму і життя в режимі виживання. Разом зі спеціалістами психологічної студії «Сенс» говоримо про тривогу, страхи, прив'язаності та чому терапія іноді не працює. Вітаю у просвітницькому блозі від психологічної студії «Сенс». Мене звати Мар'яна Франко, я психологиня, психотерапевтка і супервізорка в методі EMDR-терапії, а також засновниця психологічної студії «Сенс», в якій ми знімаємо цей блог. Давайте почнемо з визнання того, що терапія може бути доволі непростим і болісним процесом, і перші зміни часто не одразу помітні. Як аналогії можна привести лікування зубів. Так, це не завжди просто чи приємно, але результат того вартий. До того ж, якщо лікар професійний і відповідальний, то він розповість вам, що за чим буде відбуватися. А за потреби забезпечить вам вчасну анестезію та залучить вас до самого процесу лікування. На кожному кроці ви зможете керувати процесом з свого боку. Тоді як нам зрозуміти, що і терапія працює, і ви потрапили справді до фахівця? Тут у мене якраз запитання до вас. Хто вже мав досвід терапії? А як ви розумієте, що ваша терапія рухається у правильному напрямку? Напишіть нам про це в коментарях. А я тим часом почну з найважливішого, без чого не можна орієнтуватися. Чи є у вашого терапевта план? Наприклад, більшість клієнтів, які звертаються до нас в студії «Сенс», не знають, що про це важливо запитувати, так само, як не запитують про досвід чи сертифікацію на право працювати з тими чи іншими розладами. Але ваше психічне здоров'я так само важливо, як і фізичне. Бо ви ж питаєте в лікаря, наприклад, який буде план лікування, чому він рекомендує той чи інший шлях. Напишіть плюсик, якщо так. Наприклад, в психоаналізі може бути мета полегшити симптоми, не зачіпаючи глибинних структур особистості. І тоді план роботи полягатиме в роботі з конкретними симптомами, через інтерпретації або усвідомлення зв'язку між симптомом, наприклад, тривогою, і вашим витісненим переживанням. Або ж в EMDR-терапії. Ми метою терапії можемо постановити собі вирішити проблему негативної самооцінки людини. І тоді план терапії полягає в тому, щоб знайти негативний досвід, який призвів до формування цієї ж негативної самооцінки. Зазвичай це формулюється через запитання, а звідки ви про це дізналися. А також ми збираємо тригери в теперішньому, які цей самий досвід знов активують, і, наприклад, у вас це може бути критика. І визначаємо, а як би ви, тобто людина, хотіла реагувати в майбутньому на ту ж саму критику. І тоді пропонуємо в терапії почергово опрацювати негативний досвід з минулого, який призвів до негативної самооцінки. Потім ми беремо тригерні ситуації, щоб людина відчула, що це вже її не зачіпає. А потім ми ще робимо такий собі міні-тренінг уяві, позитивну проекцію на майбутнє, як ви ефективно справляєтеся з такими ситуаціями. І, звісно, це все супроводжується білатеральною стимуляцією, адже це нейробіологічно орієнтований метод для того, щоб мозок якомога краще переопрацював негативну інформацію. Тут варто зазначити, що план, звісно, може змінюватись залежно від кожного індивідуального випадку, і ми можемо взагалі спершу не зачіпати минуле, доки в людини немає достатнього ресурсу, щоб його торкнутися. Або, наприклад, в EMDR ми можемо застосовувати так звані сліпі протоколи, коли людина не хоче взагалі розповідати деталі, або їй надто соромно згадувати про те, що сталося. Тоді нам достатньо тільки дати назву пережитому досвіду і знати про рівень стресу, напруги, який вона переживає. І тоді, застосувавши цей так званий сліпий протокол, ми допомагаємо мозку опрацювати стрес, а людині вибратися з пастки минулого, не зачіпаючи детальну інформацію, якою вона не хоче ділитися. І в будь-якому разі у нас в сенсі саме такий стандарт і підхід незалежно від методу, в якому працює психолог. Він може пояснити вам план терапії та чому він пропонує саме його. Тому я як супервізорка інших психотерапевтів, тобто я та людина, яка супроводжує практику психотерапевтів, рекомендую вам це як перший зелений прапорець фахового психотерапевта. У нього завжди має бути терапевтична стратегія і терапевтичний план.
Саме так працюють мої фахові колеги. І тоді ми можемо спостерігати за прогресом терапії з обидвох сторін. Зі сторони вас як клієнта і з моєї сторони як вашого психотерапевта. Адже я є експерт з терапії свого методу, а ви є експерт з свого життя. Тільки ви знаєте, як вам зараз. Краще, гірше чи так само. Для наочності спробую вам намалювати схематично те все, про що я говорила, і як працює процес терапії, так само, як я малюю в себе в кабінеті, і за чим пропоную слідкувати моїм клієнтам. Перш за все, клієнт завжди приходить з запитом, але, як правило, це проблема, яку ми повинні чітко сформулювати. Друге, проблема – це симптом. Вона тільки вказує на те, що не так і звідки ми хочемо піти, але не дає розуміння, куди ж ми хочемо прийти. Наприклад, одна з моїх клієнток хотіла вийти з депресії і вийшла в тривожний розлад. Виявилося, що депресія допомагала їй уникати того, що дуже напружувало в житті. Вона замикалась в депресії, і це давало хоч якийсь передих. Коли замість депресії почала її переповнювати тривога, їй здавалося, що все, вже нічого не працює і з нею щось точно не так. Та відповідно до плану терапії це був прогрес, а не регрес. Адже раніше вона ховалась в депресію, щоб ніхто не побачив, що з нею щось не так. А зараз вона принесла це в терапію. І саме тут почались зміни. І якраз тут нам допомогла вдало сформульована ціль. Не просто вийти з депресії, наприклад, в тривогу, а навчитися регулювати свій настрій. Третє. Тому нам потрібно грамотно сформулювати ціль терапії. Адже терапія – це якраз цілеспрямована діяльність для досягнення вашої цілі, так, щоб відповідати точно двом критеріям. Перше, вона має бути сформульована в позитивному ключі. І друге, досягнення цієї цілі має залежати від вас як від клієнта. Чому це важливо? Тому що навіть якщо ви зміните терапевта, ваша ціль лишається валідною і ви можете її досягнути чи з терапевтом, чи без. Тобто, як у випадку моєї клієнтки, ви можете навчитися регулювати свій настрій за допомогою різних терапевтів і різних методів терапії. Ціль має бути сформульована в позитивному ключі. Тобто, бажано без частки «не». Замість «не мати депресії» ми переформульовуємо «навчитися долати депресію». І замість мати хороший настрій, власне, пишемо «навчитись регулювати», щоб це залежало все ж таки від вас. Або замість «не мати аб'юзивних стосунків» навчитися будувати здорові стосунки. Чи замість «не тривожитися» змогти спокійно реагувати на щоденні труднощі і проблеми. І четверте, коли ви вже сформулювали і проблему, і ціль терапії, можна обирати спосіб досягнення, тобто найефективніший метод. Залежно від проблематики, вони можуть бути дуже різні. З тривожно-депресивними розладами дуже добре працюють КПТ і ЕМДР. З емоційними травмами ПТСР і КПТСР, ЕМДР та інші травмофокусовані методи. З стосунками гештальт-терапія та емоційно-фокусована терапія. А з самопізнанням та особистісним розвитком психодинамічні методи, такі як психоаналіз, або символ-драма, або клієнт-центрована терапія, гештальт, екзистенційна терапія та інші. Ну і ще один дуже важливий пункт. Звісно, ми закладаємо час для вирішення проблеми відповідно до рекомендованого протоколами. Наприклад, коли клієнт звертається до мене, то перше, що я спитаю, щоб визначитись в часі, чи це буде консультація, чи це буде терапія. Чому? Бо консультація не потребує збору детального анамнезу про особистість. Я даю рекомендації виключно як психолог. Наприклад, як краще вирішити конфлікт, які стратегії конфлікту підходять найбільше і які будуть наслідки. А якщо це психотерапія, то я мушу пояснити, що це дуже глибока робота над зміною особистісних налаштувань, і мені потрібно зібрати про вас психологічний анамнез. Це як обстеження в лікаря. Вона потребує часу. Ну і в терапії зазвичай на це йде одна або навіть дві сесії, а потім ми вже формулюємо цілі, і я пропоную метод терапії. Шосте. По процесу. Як зрозуміти, що терапія таки працює? І зараз я поділюся з вами моїм лайфхаком. Я завжди дивлюся, чи є прогрес в терапії по ось таких нижніх точках графіка. Отже, наш графік по нижніх точках виглядає приблизно так. Вісь ігреків передбачає, що в нас має бути прогрес, тобто ціль має бути екологічною і вести вас до того, що якість життя зростає, і точно не в іншому напрямку.
І, звісно, ми починаємо з нульової точки. І, наприклад, якщо ми брали депресію, то якщо в мене 6 депресивних днів на тиждень з 7, це і є наша нульова точка. Хочемо навчитися регулювати свій настрій не більше, ніж один день на тиждень, коли в мене дещо знижений настрій. І ми фіксуємо для себе це як точку, куди ми хочемо прийти, і яка у нас, звісно, зв'язана з екологічністю нашої цілі. І як ви вже бачите по графіку, на це нам доведеться закласти певний час. Я позначу його буквочкою Т. І тільки тоді ми можемо обрати найкращий і найбільш ефективний метод терапії. Скажімо, ми вибираємо метод когнітивно-поведінкової терапії і склали наш ідеальний план, що ми робимо крок за кроком. І психотерапевт нам пропонує техніки, такі як тренінг активації діяльності, навчання справлятися зі своїми негативними автоматичними думками, і крок за кроком ви мали би прийти до покращення свого настрою через приблизно 12 сесій. Але ми всі уявляємо собі ефективний план терапії ось так, а насправді ефективний і ідеальний план терапії виглядає приблизно ось так. Тобто, як ви бачите, якщо ми розтягнемо цю нашу умовну криву, яка насправді пряма, як би це дивно не звучало, то виявиться, що часу, як правило, в терапії все ж таки йде дещо більше. Якщо ми заклали 12 сесій, то дуже часто виходить, що їх, наприклад, 20. Найважливіше, що я хочу вам сказати, що я завжди міряю прогрес в терапії по нижніх точках. Адже коли людина тільки приходить до терапевта і має першу зустріч, починаючи з нуля, вона прийшла, поговорила, і в неї різко покращується настрій, тому що її хтось зрозумів, вислухав і дав надію. Але далі вона, як правило, стикається, знову ж таки, з своїми життєвими факторами, які можуть бути доволі стресовими, і це впливає на настрій. І, власне, тут ми можемо помічати спад. І якщо ми дивимося на ситуацію лише ситуативно, тобто тактично, як ви бачите, тут крива йде різко вниз. Але якщо ми подивимося по нижній точці, то відчуваючи підтримку, маючи план терапії і починаючи виконувати вправи, насправді людині стає краще. І ось на ці підйоми в терапії я пропоную дивитися як на бонус, а на те, як ви почуваєтеся у найгірший день, у майбутньому, порівнюючи з своїм найгіршим днем, з того часу, як ви прийшли в терапію, це якраз і буде відображати прогрес чи регрес в терапії. Навіть з планом бувають моменти, коли здається, що все зупинилося і ви наче працюєте, а результатів не видно. А по нижніх точках ми бачимо, що наш план насправді спрацьовує. Це важливо, адже є і інші варіанти. Якщо ми будемо міряти по нижніх точках прийшли, поговорили, пішли, то ми побачимо, що коли говоримо, стає трошки краще. Приходимо до себе в життя і знов стає гірше. Поговорили краще, гірше. І по нижніх точках ви побачите, що насправді терапія не працює. Вже знаходитесь нижче свого нуля, на якому ви звернулися до терапевта. І, власне, це найбільш небезпечна крива терапії, тому що найчастіше люди ось так от ходять, виговорюються, начебто їм стає легше, вони дещо узалежнюються від цього, як від певної наркотичної речовини, тому що при зустрічі з терапевтом легше, але терапія сама з часом не веде до прогресу, а отже веде з часом ця стагнація до деградації. Найгірший графік, і в мене був такий випадок один раз в житті, це коли до мене звернулася жінка, і її стан різко погіршувався. І по нижніх точках ми побачили вже з перших 2 зустрічей, що графік явно йде не туди. Обстеження показало, що в неї виявили пухлину головного мозку, і точно їй потрібно було не до психолога чи психотерапевта, а вже до нейрохірурга. І, власне, по нижніх точках ми теж дуже швидко побачимо, навіть якщо колись було покращення, бо ви відчули полегшення від розмови, що ситуація йде явно в невірному напрямку. Сподіваюся, що цей графік стане для вас корисним, адже ним дуже легко аналізувати будь-які живі процеси. Навіть я допомагаю аналізувати бізнес-процеси теж за допомогою цього ж графіку. Ну що ж, сподіваюся, що після почутого ви вже будете частіше запитувати, чи є у вашого психотерапевта план, і будете згадувати мій метод по нижніх точках, щоб зорієнтуватися, і це допоможе вам цінувати вдалу терапію, навіть якщо ви помічаєте, що в ній є тимчасовий спад, і відмовлятися від процесів, які не ведуть ні до чого, окрім хоча б виговорились, що, звісно, теж важливо, але ми не можемо назвати цей процес психотерапією.
Якщо блог був корисним для вас, поставте нам вподобайку чи коментар. А якщо б ви хотіли у нас щось уточнити чи записатись до одного з наших фахівців психологічну студію Сенс, то контакти ми, звісно, залишимо в коментарі до цього відео. Не перемикайтесь і чекаємо на вас у наступних сезонах просвітницьких проєктів від психологічної студії Сенс. А з вами була Мар'яна Франко. Почуємось і слава Україні!